перше враження, звичайно, позитивне, тому що приїхали всі команди, які планувались. Від себе ми все, що змогли зробити для комфортного проведення цих змагань, також, вважаю, зробили. Але є і трохи втома, тому що останній тиждень ми практично працювали над тим, щоб він відбувся на високому організаційному рівні. Емоції позитивні, поки що нічого не бачили. Вечором, думаю, буде більше позитивних емоцій, ще більше. Город хороший, вчора приїхали, переночували, такой. І погода хороша, зал такий приємний. Ну, людей маловато, зрителей, ну, думаю, фінальним іграм підтягнуться. Рівень, якщо чесно, фантастичний. Взагалі зал, комплекс весь, прийняли нас дуже гарно, дуже приємно. Рівень команд дуже хороший. От, ну, все дуже подобається. У нас хороша група у нас попалася. Команда Одеси, Сум, і Одеси, Суми і Дніпро. Тобто хороші суперники. На жаль, першу гру програли, але нічого, будемо старатися, будемо показувати свій клас, на що ми можемо, то будемо все старатися добитись якихось хороших результатів. Хочемо вийти в фінальну часть. Ну, там подивимося, як воно вийде. Головне, щоб все було швидко. Ми велике спасибі організаторам, що організували. Велике спасибі. Я очікую, що на цьому турнірі ми побачимо і такі команди, які стануть відкриттям, так само, як стали відкриттям всеукраїнського фіналу в Дніпрі команди з Костополя та Сєвєродонецька. Участвовать много команд с Украины, это для себя очень полезно. Получить опытом поделиться, это всегда хорошо. Цей от обмін досвідом, обмін інформацією, нові знайомства, вони тільки зміцнюють нашу країну і в частності нашу футзальну сім'ю. Всі, хто бере участь у подібних проєктах, набираються досвіду, отримують якісь нові враження, нові позитивні емоції, ну, хтось негативні, але все рівно це все досвід, який в майбутньому, можливо, буде допомагати, а можливо, навіть наштовхне на розвиток футзалу в своїх регіонах. Дуже цікаво нам тут виступити, і дуже сильні команди дійсно. Так і не скажеш, що то призери, а не переможці регіональних відбіркових етапів. Ну, що сказати, треба досвід таких турнірів, і ну, добре, що ми його получимо, вже получаємо в процесі. Ну, що сказати, будемо старатися вийти у першу лігу, думаю, і там поборотися за медалі. Побачимо. У нас часто такие большие мероприятия, мы к ним готовы, мы стараемся наших футболистов поддержать, накормить, напоить, чтобы все были довольны, вот насколько можем, насколько получается. Жеребьевка оказалась, такие команды уровня нашего, как бы первая игра показала, что чуть-чуть мы не в форме, не готовы были, пока привыкали первый тайм. Но я думаю, еще все впереди, еще будет две игры у нас. В этом году мы выиграли зимой кубок области Луганской и нас пригласили поехать к вам. Багато команд невідомих, тобто у нас в цьому сезоні підключилися регіони, такі як Ужгород, такі як нарешті Луганська область, запрацювала добре Донецька область, Краматорськ в частності. Лукс практично не бачив, приїхали вчора утром, ну, практично цілий день занимались подготовкой элитного финала. Было очень много организационных вопросов, были проблемы, были непростые ситуации, в принципе, как при организации любого спортивного мероприятия.
Мне показалось, что мы справились. Первый день запустили, команды играют, команды довольны, команды получают удовольствие от элитного финала и от футзала. Мені приємно відзначити, що команда Brain Group саме з Луцька, яка у нас грає навіть не у супер і не у вищій лізі, а у першій лізі, і є володарем Кубка Асоціації мініфутболу, пішла на цей турнір заради якраз майбутнього. Молода команда з середнім віком 22,5 роки має перспективу якраз тут навчитися, подивитися, як грають у футзал в Україні і зробити, наприклад, якісний крок уперед. Гарно зіграла Одеса, такий сплочений колектив, молодці. Приємно дивитися, приємна гра. Команди дуже цікаві, різні суперники, різні можливості, у кожного різна манера свого, скажімо так, футзалу, своє, знаєш, таке розуміння і тому подібне. Дуже цікаво подивитися, як наші волинські команди продемонструють, який рівень. Ну, я думаю, що всі команди, які вийшли в фінальну частину, вони достойні цього. Для цього вони проділили цей путь, щоб приїхати сюди, на цей турнір. Мы играем в одном помещении, в помещении, в котором одновременно находятся две площадки. Мы играем в интересном месте, это развлекательный центр «Адреналин», в котором можно не только поиграть в футзал, но в перерыве между матчами сходить в кинотеатр, покататься на картингах, поиграть в боулинг. То есть, в принципе, в этом месте можно проводить трое суток. Цей фінал елітний відрізняється від тих, що були раніше, тим, що він вперше проходить на тарафлексовому покритті, яке тут у Луцьку. По-друге, ми маємо багато нових команд, які раніше не грали на такому рівні, і для них це хороший досвід. І по-третє, я думаю, що те, що Західна Україна приймає такий чудовий захід, це, я думаю, дасть подальший поштовх для розвитку футзалу саме у Волинській області. Перші елітні фінали, які проходили так само, як і всеукраїнські, всі проходили в Чорноморську або Одесі. Зазвичай було це, скажімо, зумовлено тим, що не було інфраструктури необхідної прийняти таку кількість команд. Але в цьому році вирішили піти в регіони і дозволити, скажем так, чтобы принял не только Одесский регион. Я очень рад, что на четвертый год проведения наших финалов Ужгород с нами, Ужгород в Аматорской футзальной лиге Украины. К сожалению, чемпион не смог приехать в Днепр на всеукраинский финал. Я думаю, что команда Ужнет на элитном отработает сразу за два турнира за две команды. Я надеюсь, что в Ужгороде футзал будет развиваться такими же темпами. Уровень будет проведения соревнований очень высокий. Именно сезон прошедший на таком уровне прошел. И если у Ужгорода будет желание и возможность, то я бы не против, чтобы один из финалов следующего сезона прошел именно в этом прекрасном городе.